Ще питання по каркасному. Чи можна його утеплювати ОСБ плюс ПСБ плюс мокрий фасад? Чи це зашкодить мінваті в каркасі? Справа у тому, що, Володимир, це залежить від декількох чинників, але в будь-якому випадку ви можете зробити теплотехнічний розрахунок і там все це врахувати і подивитися. На що вам треба буде звернути увагу? У нас є каркас, котрий заповнений мінеральною ватою. Ви знаєте, що мінеральна вата в класичних схемах завжди має повітряний прошарок для того, щоб її вентилювати. Але в вашому випадку ви маєте ОСБ, тобто це може бути, наприклад, ці панелі, придбаний будинок, побудований раніше по старих нормативах або непорядним забудовником. Ви хочете його доутеплити. І для цього хочете використати, наприклад, пінопласт, ну, ПСБ. І, звісно, найпростіше його приклеїти до ОСБ. І от чому вам треба зробити розрахунок теплотехнічний? Перша – кліматична зона. В Україні дві кліматичних зони. Перша і друга. В залежності від цього ми маємо температуру зовні на вулиці, код і внутрішня вона стабільна, а зовнішня вона різна для різних кліматичних зон. Далі. Час, коли діє низькі температури. Для кожної зони він різний. Далі. В залежності від того, які властивості вашого пінопласту і яка його товщина, ми отримаємо з вами в різному місці зону конденсації. Ваше завдання – підібрати властивості ПСБ і товщину пінопласту так, щоб зона конденсації була чиста в пінопласті. Щоб вона навіть не підходила до ОСБ. Зрозуміло? Чому? Справа у тому, що коли зона конденсації в пінопласті, то ми різко зменшуємо кількість вологи, котра може конденсуватися в мінеральній ваті. І ось тепер зверніть увагу. Підібрали і дивимося з вами на графік, яка температура в зоні ОСБ. Бажано, щоб ця температура була не нижче плюс 14 градусів, ну і десь там плюс 15. Чому це важливо? Справа у тому, що мінеральна вата – це утеплювач. І вона не пускає тепло до ОСБ. Не пускає. Відсікає. Якщо ви приберете мінеральну вату, вам товщину пінопласту треба буде меншу. Якщо ви залишаєте мінеральну вату, вам треба збільшувати товщину пінопласту не по теплоспротиву, а по вологообміну. От у чому справа. Тобто ваше завдання, щоб в мінеральній ваті не було конденсації вологі. Коли це важливо? Наприклад, в будинку вже зроблено оздоблення. Ви не хочете нічого змінювати. Але ви не хочете, щоб за пароізоляцією, котра зроблена ось тут, накопичувалася волога в мінеральній ваті. От саме для цього треба зробити розрахунок і витримати те, про що я розповідаю. Температура повинна бути не нижче плюс 14 градусів. Тоді у вас не буде конденсації вологі і будинок буде експлуатуватися. Також це актуально для ОСБ. Справа у тому, що на сьогоднішній день ОСБ дуже гівняна. Воно дуже сильно боїться вологі. Я показував на коротенькому вебінарі ОСБ з одного нашого об'єкту, де за 7 років 12-ка стала 25-кою, рихлою, котра вже майже, ну, взагалі не має міцності, під бітумною мембраною. Так, при тому горище має вентиляцію. Отак от волога робить з ОСБ. Тому краще взагалі обирати технологію, де немає ОСБ, бо недовговічний матеріал.